15 на годиннику. Понеділок вже завершується. Час підсумувати день. Вітаю, це «Правда наживо». Розпочинаємо інформаційний тиждень. І сьогодні розкажемо про таке. Вічна пам'ять не для політиків. Столичний градус історичної напруги падає на сільських цвинтарях. Паства не права. Церковні отці перепросили за агресію парафіян. Обсипані золотом поляки заробляють до 500 злотих на кожнім авто з євробляхою. Мороз лютує. Від початку року від холоду загинули 26 львів'ян. Варта та не наша. Муніципальні стражі знову потрапили у скандал. Як завжди, працюємо у двох студіях. Про найважливіші теми буде говорити Олег Галів з експертами. Доброго вечора усім, хто разом із нами. Понеділок багатий на події, їх обговоримо з нашими гостями. Сьогодні це Михайло Галущак, історик. Говоримо про польсько-українські відносини та про вшанування загиблих у селі Гута-Пеняцька. Також Енвер Бекіров, він голова благодійного фонду «Хайтарма» та представник культурного кримсько-татарського центру у Львові. А третій гість – Богдан Федун, керівник львівської організації «Сокіл». Поговоримо про блокування концертів співаків у Львові, які не підтримують України у час війни. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Спокійно, проте не без образ. У бік України на Львівщині вшанували загиблих у селі Гута-Пеняцька у 1944-му як поляків, так і українців. Там була Вікторія Хома, матеріал вже готується до ефіру і з'явиться за кілька хвилин, а більше про вшанування загиблих у Гуті-Пеняцькій поговорять у розмовній студії. Я радий вітати нашого гостя, це Михайло Галущак, історик. Пане Михайле, доброго вам вечора. Відбулося це вшанування в селі Гута-Пеняцька. Село відоме, насправді, як львів'янам, так і світові. Пам'ятаємо, що минулого року там були знищені пам'ятники полякам. Тепер вчергове сюди приїхала польська делегація. На вашу думку, те вшанування, яке відбулося, і загалом все те, що відбулося, це є кроком на шляху до примирення України та Польщі в десь нез'ясованих історичних питаннях, чи навпаки, після цього вшанування, ми знаємо, що заяви лунали там різні, навпаки, Україна і Польща ще більше заглибилися в непорозуміння? Ну, те, що там відбулось, то свідчить в чергове, що в Польщі існує монолог, коли українці відкриті до дискусії, коли українські історики бажають вести дискусії про не спірне наше якесь деяке минуле, то ми побачили в Гуті-Пеняцькій заяву президента Польщі про те, що злочини, які там були вчинені, це їх зробили українці, українські націоналісти. Тобто ми спостерігаємо не діалог, а монолог. Але дуже прикро було спостерігати в Гуті-Пеняцькій відсутність української влади. Тобто, що би мала десь зробити українська влада в тій ситуації? Ми бачимо, що поляки далі... Пане Михайле, давайте, щоб ми не були голослівними, подивимось сюжет. Спершу він вже готовий, можемо його показати, хто був присутній, що говорили, а після того піддамо його коротенькому аналізу в нашій студії. Спочатку автобусом, опісля на фірах з кіньми. Ось так вже кілька років поспіль до меморіалу загиблим полякам у Гуті-Пеняцькій добираються мешканці сусідньої держави. Цьогоріч мешканці сусідніх сіл до приїзду поляків підготувалися по-особливому. Та вздовж дороги на парканах вивісили близько 20 червоно-чорних стягів. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Потрібно полякам задуматися і нарешті зрозуміти, що українці не здадуться. І якщо наша центральна влада сидить в Києві і байдуже на те, що забороняється червоно-чорний прапор, погане ставлення в Польщі до українців чи якісь такі інші прецеденти, тобто це нам не байдуже. Ми маємо свої рації. Не хочу нікого образити, але упівці мали заслугу в захисті України перед росіянами те, що принаймні чула, але щодо нас, поляків, закон про Інститут національної пам'яті, з нашого погляду, має бути таким, як є. Що намагалася зробити Польща своїм антиукраїнським законом? Вона намагалася залякати українців, намагалася оці прапори, щоб українці їх цуралися. Але що ми бачимо, що сталося навзаєм? Тисячі, сотні тисяч українців по цілій Україні
почали піднімати цей прапор. Панахиду біля хреста загиблим українцям від окупаційних режимів місцева влада провела у суботу. На день скорше від поляків. А вже у неділю націоналісти зі Львова та Тернополя запалили там лампадки. Та ще раз вимагали від Польщі, аби ті нарешті почали відновлювати могили українців, як це роблять тут. Йдеться і про хрест на польській могилі у Гуті Пенянській. Його 8 січня минулого року підірвали невідомі. Тоді обласна влада Львівщини відновила пам'ятник самостійно. «28 лютого 1944 року тут було замордовано і спалено живцем близько тисячі мешканців. Ціле село було зрівнене із землею. І як ми бачимо, на місці, де був костел, тепер стоїть пам'ятник. Приїжджаємо до нього багато років із молитвою та пам'яттю». «Мінімум, що українська сторона має зробити, це помолитися з нами у цьому місці, інакше не збудуємо тривалих відносин». Аби уникнути будь-яких провокацій, вперше довкола села чергували близько сотні правоохоронців у повній амуніції. А щоб не було словесних перепалок, поліція розмежувала навіть дороги до могил. «Якщо ми візьмемо загалом від місця стоянки транспортних засобів, для того, щоб там не випрямитися, тобто охороняють люди і спецпідрозділки в резерві, і тут охорона. Ну, на даний час от акція закінчилась, відповідно, частина правоохоронців буде знята». До слова, вже не один рік тривають суперечки по обидва боки кордону щодо подій 74-річної давності у Гуті Пенянській. Українські історики переконують, тоді у польському селі розташовувались радянські партизани і діяло польське підпілля. А 28 лютого 1944 року німецький каральний загін знищив усе та спалив мирних мешканців. Вікторія Хома, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Продовжуємо обговорювати це вшанування в нашій студії. Михайло Галущак, історик, наш гість. Пане Михайле, перед тим, як ішли на сюжет, завершили на тому, що представників української влади не було на цьому вшануванні. Чому так і з чим це можна пов'язати? Ну, з тою політикою, яка сьогодні є в нашій державі від нашої влади. Тобто це політика ховання голови в пісок, ховання позиції страуса. Тобто як би мала, напевно, вчинити влада? Вона повинна була би прийти на цей захід, вшанування польських... А не було жодного представника офіційної влади? Обласної влади не було. Можливо, там якісь місцеві чиновники були, але я їх не знаю. Але цей рівень все український. Тобто мали би прийти, принаймні, мінімум представники обласної влади, заперечити ті факти, які там були наведені, про те, що це вчинили українські націоналісти, бо як, це ж територія України чи ні? Ну, так виходить так, що у нас кожен тепер може сюди їздити, вшановувати, що хоче, звинувачувати українців, що хоче, і українська влада просто стоятиме осторонь і казатиме, що це нас не стосується. Ні, ця влада повинна все ж таки зрозуміти, на чиї території і чиї інтереси вона представляє. Якщо вона вважає, що вона не повинна цим займатися, ну, то хай їде собі в Польщу і там собі споглядає з тамтого кінця кордону, що відбувається в Україні. Те, що не було жодних провокацій гучних, про що ми навіть могли почути сюжет, зрозуміло, правоохоронці працювали, забезпечували громадський порядок. Це свідчення чого? Того, що Україна добре підготувалась до цієї зустрічі, чи про що це може свідчити? Ну, очікували десь провокації від нас, від українських націоналістів, але ми туди йшли і декларували те, що ми не будемо чиняти ніяких провокацій. По-перше, в сюжеті був зруйнований пам'ятник польський, і я це не раз говорив, що українці не воюють з мертвими. Більше солдатами. У нас немає в традиції руйнування ніяких могил. Ми сюди йшли, щоб все вшанувати українських могил. І якщо в сюжеті, знову ж таки, був заклик прийти і помолитись на пам'ятнику польському, так потрібно приходити, але молитись на пам'ятнику правди, а не брехні. Тому що польський пам'ятник – це є пам'ятник брехні. Немає ніяких даних, що там було 1000 жертв. І друге, немає ніяких даних, що це їх вбили українці. І тим більше, то сьогодні ми бачили в зверненні, що окрім поляків вже цього річ з'явились і євреї. Тобто ми кожного року бачимо якісь нові міфи, нові якісь брехні. Маємо спільну заяву стосовно того, як Україні і Польщі виходити з цієї ситуації, тому зараз давайте її послухаємо і продовжимо нашу розмову. Про минуле
слід пам'ятати. Жертвам конфліктів і злочинів належить пам'ять, пошана і гідне поховання. І це основний обов'язок представників влади наших країн. Ми повинні формувати взаємні відносини на принципі «пробачаємо і просимо вибачення». Спільна заява щодо українсько-польських взаємин Бориса Тарасюка, заступника голови Комітету у закордонних справах, та Богдана Кліха, лідера меншості Сенату Республіки Польща, передає офіційний веб-портал Верховної Ради України. Пане Михайло, якщо коротенько підсумувати, почути, наскільки правильно буде, якщо ми будемо рухатися тим шляхом, про який щойно заявили, і ми змогли почути, і все ж таки та зустрічка відбувалась, повертаючись до мого першого питання. Тобто ми десь на шляху до вирішення наших непорозумінь, чи навпаки, ще більше заглибились ці непорозуміння? Знаєте, польському журналісту, відповідаючи на їхні питання, я підсумував словами Адама Міхніка, який казав, що не проєктуємо минуле у сьогодення. Минуле, яке було, таке було, але не потрібно на цьому робити політики. Того, що ми бачимо сьогодні зі сторони Польщі. Тобто, яка правда була, така була, але робити пам'ятник і писати там, що вбили близько 1000 поляків, ще й з ними були євреї, і що це вчинили українські націоналісти, вибачте, це їх брехня, і навколо цієї брехні неможливо створити якусь правду. Маємо ще іншу тему, яку також з вами зачепимо в розмові. У Львові експерти з прав людини презентували напрацювання щодо протидії антисемітизму та ксенофобії до ромів. Саме представників цієї нації найчастіше стикаються з ненавистю за національною ознакою. На думку аналітиків, причина таких дій не лише прояв національної ненависті, а й навмисне загострення міжнаціональних відносин. Нашим завданням було напрацювати власне практичні рекомендації щодо конкретно державних органів в сфері освіти, в сфері роботи правоохоронних органів, у сфері соціального захисту. На Львівщині офіційно мешкають близько 1000 ромів. Вони ведуть переважно осілий спосіб життя, проте нерідко проїжджають роми без документів та стають учасниками правопорушень і залишаються безкарними. У суботу, 23 лютого, біля залізничного вокзалу затримали двох молодих жінок. Їх підозрюють у крадіжках. 24-річна та 28-річна підозрювані – мешканки міста Берегово Закарпатської області. Правоохоронці перевіряють їх на причетність до скоєння інших правопорушень. Жінкам загрожують до 3 років позбавлення волі. Представники ромів, на жаль, не мають при собі документів і дуже важко встановити особу. Тобто ми їх можемо затримати 2 години і ми їх відпускаємо. Через те, що вони не зареєстровані, нам дуже важко потім другий раз, наприклад, ще раз притягнути дану особу до відповідальності. Пане Михайле, одне загальне питання до вас як до історика в контексті питання ромів. Історично як складалося в Україні? Тобто от зараз заявляють про якесь загострення, можливо, до цієї нацменшини, але ми знаємо немало випадків, коли там представники ромської національності у Львові, зокрема, грабують туристів, інші вчиняють правопорушення. Як історично складалося? Завжди було таке ставлення до ромів? Чи, можливо, своїми діями вони спровокували десь таку увагу суспільства і таку реакцію суспільства? Я думаю, можливо, з останнього випливло і перше, але є просте правило. Знаєте, коли з Древнього Римі казали, що живеш у Римі, живи за римськими правилами. Якщо ці люди не поважають наших законів і думають, що вони будуть красти, знущатись не лише над туристами, але місцевими жителями, і їм за це нічого не буде і не повинно бути, ну то вибачте, чемодан, вокзал і далі. Дякую вам за вашу позицію і вашу думку. Михайло Голущак, історик, наш гість сьогодні. Ми говорили про вшанування Угуті Паняцькій та про національну меншину ромів, до яких в останній час виникає дуже багато запитань. А далі у «Правді наживо» побачите таке. Паства не права. Церковні отці перепросили за агресію парафіян. Обсипані золотом поляки заробляють до 500 злотих на кожнім авто з євробляхою. Мороз лютує. Від початку року від холоду загинули 26 львів'ян. Варта та не наша. Муніципальні стражі знову потрапили у скандал. Глибоко стурбовані та розлючені католицькі єпархії Московського патріархату відреагували на напад свого священика та парафіян на знімальну групу телеканалу НТА. Нагадаємо, прикрий інцидент трапився тиждень тому на території храму Московського патріархату у Бродах. Розгніваний натовп прихожан на чолі із своїм отцем та його дружиною агресивно виштовхали знімальну групу проекту «Правда розслідування». За межі церкви журналістку витіснили на браму, а камеру оператора затуляли лопатою.
Шановна Катерино, слава Ісусу Христу! З жалем і здивуванням побачив сюжет про ваш візит до Бродівської парафії. Не знаю, чим була спровокована така тепла зустріч. Владика Філарет теж розлючений таким хамством відносно вас. Обіцяємо в цій ситуації детально розібратися і прийняти міри щодо священника і парафіян. Даний інцидент буде мати наслідки, а за прояв такої агресії винні понесуть покарання. Додамо, за інформацією журналістів «Правди», розслідування храм і будинок отця поруч у Бродах звели без відповідних документів про те, як, а головне, за чий кош живе Московська церква на Львівщині. Дивіться зовсім скоро у нашому новому розслідуванні. Храми самобуди, захоплені земельні ділянки та розкішні маєтки отців. Як, а головне, за чий кошт живуть священнослужителі московської віри? Я знаю дуже багато випадків, коли і священникам, і єпіскопам дарують і житло, і транспорт, і інші якісь засоби. Обережно, особливо вірні, ревно моляться і б'ють журналістів. Як на Львівщині церкву Московського патріархату ніби біс попутав? Боже, що ви робите? Та нічого не робимо. Якісь неадекватні. Та не всі адекватні. Чому Московський патріархат в Україні перетворився на фортпост неблагочесті? І за чиєї мирної згоди це відбувається? Четвер, 20.00, Микає НТА. Десятирічна дівчинка, спускаючись із гірки, потрапила під колеса буса. Дитина померла у кареті швидкої. Жахлива подія сталася цієї неділі на вулиці Пасічній, 49. Школярка виїхала на пластиковій дошці на проїжджу частину дороги, де й потрапила під колеса авто марки «Реномастер». За кермом буса був 60-річний львів'янин. Він спершу покинув місце пригоди, однак згодом поїхав до лікарні. І врешті сам прийшов до Личаківського райвідділу. Наразі встановлюються усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. 26 осіб загинули від переохолодження на Львівщині від початку року. З обмороженнями до лікарень потрапили 56 людей. І це було до тих морозів, що почалися від учора. За твердженням керівника обласної служби порятунку Сергія Дмитровського, минулого року кількість померлих від обмороження була меншою. У період сильних морозів у нашому місті облаштували додаткові пункти обігріву на вулиці Личаківській, 56, Городоцькій, 163А, та на Сербській, 15. Працюють такі установи щодня до 18-ї години. Окрім того, можна приходити до центру обліку та нічного перебування безпритульних, що на вулиці Кирилівській, 3А. У пунктах обігріву готують гарячий чай, теплу їжу, а також при потребі дають одяг. Вбрання та взуття небайдужі львів'яни також можуть приносити на Кирилівську, 3А. За вихідні до нас звернулося 5 осіб. Ну, просять чаю зігрітися. Навіть їсти не просять, тому що вже вони ситі. Ми пропонуємо гарячий чай, мівіну, можливо, каву, якщо захочуть. Дозволяємо бути стільки, скільки потрібно. Тварини все частіше стали потрапляти у пастки з дроту захисникам Львова і ветеринарам. Чи не щодня доводиться рятувати життя чотирилапих, яких витягли із сільця. Більше про цю ситуацію, яка склалася у місті з друзями нашими меншими, розкаже Марія Панчишин. Прижуля – одна із тих, хто потрапив до ЛКП через сільце. Їй пощастило, бо пастка прорізала лише м'які тканини та не зачепила ні нервів, ні великих судин. Рана є глибока досить, але не надто складна. От, відповідно, їй призначили курс антибіотиків і двічі на день ми обробляємо рану і робимо перев'язки. Якщо не доглядати за раною, вона загноїться та виникне зараження, тому дуже важливо вчасно надати допомогу. Йде. Протягом лише минулого тижня із пастки визволили двох хвостатих. За останніх 2 місяці то близько десятка таких тварин було. Юлія каже, найчастіше пастки розставляють на територіях лісосмуг 5-го парку, арени Львів та Брюховичів. Якщо собака не дуже сильно затягнула петлю, то попробувати руками витягнути
ну, власноруч витягнути, ну, визволити тваринку. Хоч такі пастки є незаконними, та знайти тих, хто їх ставить, дуже складно. А відповідно, люди не бояться покарань, каже зоозахисниця. Тому про безпеку тварин варто дбати насамперед господарю. Найважливіше – вигулювати собак на пристосованих для цього територіях. Марія Панчишин, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. 14 мільйонів гривень заборгувала міська рада Львова за вивезення сміття, 3 мільйони за грудень і 11 за січень. Облрада вже вимагає кошти від міської, аби Львів не потонув у смітті. Оратичі кивають на державу, оскільки є борг за пільги і субсидії. Проте суми у мерії повідомити не можуть. Водночас отримані областю 20 мільйонів гривень державних субвенцій спрямують на погашення боргу Львова за вивезення сміття. Зараз ми йдемо на коротку рекламу, повернемося вже за 2 хвилини і розкажемо вам про таке. Обсипані золотом, поляки заробляють до 500 злотих на кожнім авто з євробляхою. Варта та не наша, муніципальні стражі знову потрапили у скандал. Льодовий панує в музейній тиші. До історичних тварин повертають до залів і відвідувачів. Карнавальний Львів, венеційське диво вперше провели в Палаці Потоцьких. Це «Правда наживо». Ми повернулися після короткої реклами і продовжуємо випуск. А у першій частині інформаційної години говорили про ситуацію у Гуті Пінятській, куди цих вихідних приїжджали поляки, аби вшанувати своїх побратимів, а також про московський патріархат, який вибачився перед журналістами «Правди розслідування». Продовжуємо випуск. Зі зброєю у руках працівник муніципальної варти міста погрожував пасажиру громадського транспорту. Трапився інцидент 23 лютого у маршрутці номер 46, яка їхала вулицею Зеленою. Муніципал, який в той момент не працював, вимагав у 19-річного хлопця, щоб той потримав його сумку. Під час конфлікту він навіть вдарив пасажира і погрожував предметом, схожим на пістолет. Повідомляється, що працівник муніципальної варти був на підпитку. Нині він звільнений з роботи через некоректну поведінку, заявили у мерії. За справу також взялися правоохоронці. Ситуація яка? Зараз є відкрита з комісіанта погодження, триває службове розслідування, обмінюється документами, відповідно якоїсь інформації, що для, як сталася ця подія і що повідувало цьому. Зараз говорити рано. Вже відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років. Нагадаю, це не перший випадок з п'яним муніципалом. Так, у вересні 2017-го працівника варти, який на підпитку розгулював вулицями міста, звільнили з роботи. І про безпеку в місті, та не тільки, будуть говорити у розмовній студії. Наш гість Богдан Федун, керівник Львівської організації «Сокіл». Доброго вечора, пане Богдане. Вітаю. Отакі випадки з нашими муніципалами трапляються, як ми почули, вже не вперше. Також пам'ятаємо, що на сесії Львівської міської ради, яка відбувалася востаннє, був прикрий інцидент, де муніципали також зачинили двері перед активістами, які хотіли зайти на сесію. Зрозуміло, що вони виконували, напевно, рішення десь та і вказівки свого керівництва. Зважаючи на всі ці події, громадськість міста, чи потребує вона такого захисту в особі представників муніципальної варти? Дивіться, нам вперше за все потрібні люди, які будуть забезпечувати правопорядок. Нам не потрібні якісь тітушки, які, по-перше, не пускають людей на сесії, не знати, що витворяють. І далі ми бачимо, як вони діють після роботи, як вони говорять і так далі. Тобто, можливо, нам потрібна муніципальна поліція, але аж ніяк не ці тітушки, які себе нею зараз називають. Тобто, на інцидент, який трапився у маршрутці, якою повинна бути реакція суспільства? Так, зрозуміло, що не до кінця ще відомо, чи він був п'яним, тому що ведуться розслідування, там будуть ще з'ясовувати як правоохоронці, так і представники мерії. В мерії вже відреагували, його звільнили. Якою ще має бути реакція суспільства? Чого треба вимагати, для прикладу, від міської влади? Ну, має відповідати також, власне, людина, яка керує муніципальною поліцією, адже, я думаю, вони набирають цих людей, тобто, відповідно, люди, які займаються набором, це також важливо.
Знаєте, про яку тему ще хотів би з вами поговорити? Відомо нам, що концерту не буде, допоки агресії Росія не визнає. Львівські активісти, зокрема і ви, плануєте блокувати виступ співачки Ірини Білик все через те, що вона у 2015-му відвідала окупований Росією Крим, а у 2017-му була на ювілеї російського співака Філіпа Кіркорова, який відбувався у Кремлівському палаці. Як в телефонній розмові нашим журналістам заявив продюсер Ірини Білик Олег Заборщук, він підтвердив, що артистка справді була в Росії на святкуванні, проте вона там не виступала, а її позиція проукраїнська, тож ні перед ким виправдовуватись вона не має наміру. Про блокування цих концертів хотів би з вами поговорити також, тому що тема десь важлива для України, бо ми як із центральних каналів, так і з міських чуємо про те, що активісти дійсно хочуть блокувати, бо вважають, що музика недалека від політики, так? Тобто вона близька і поєднана між собою. Чому саме Ірина Білик, чи тільки ці виступи стали підставою, і чи зв'язувалися, зокрема, активісти з представниками співачки, і яку вимогу їй висунули, коли вона зможе виступати у Львові? Отже, дивіться, наші всі дії стосовно різних виконавців, вони є послідовні. Якщо виконавець їздив або на окуповані території, або в Крим, або в Росії, він має зробити дуже прості речі. Визнати Росію агресором, визнати Крим окупованим. Ці самі вимоги ми озвучували їхньому продюсеру ще задовго до організації концерту. Тобто вони з нами зв'язувалися і сказали, що ми хочемо організувати такий концерт. Ми знаємо, що ви блокуєте різних виконавців, які їздили в Росію. Ми сказали, якщо вона скаже, що Крим окупований, Росія агресор, ніяких проблем не буде. Тобто це вже неодноразово відбувалося, і ми це публічні люди, які несуть культурно розвивають місто, але зокрема, якщо вони виступають в Росії, вони що говорять, що в нас немає, значить у нас дійсно якась громадянська війна, напевно, значить немає війни, тому що вони спокійно, вільно їздять в Росію і там виселять людей, які з нами воюють. Тобто, в який спосіб вона це повинна визнати? Коли приїде до Львова на концерт безпосередньо? Вона може звісно, бажано, щоб взагалі ця тема все не розкручувалася, щоб цього не відбувалося, щоб ніхто не приходив під концерт, зробити відеозвернення, просто сказати: Крим окупований, Росія агресор, я підтримую Україну і все. Але ми бачимо, що вони цього не роблять. Вони хочуть виступати в Україні, заробляти гроші, і потім їхати в Росії і також заробляти гроші. Тобто у Львові хочуть бачити виключно тих виконавців, які в час війни, коли розпочалася війна, і ті цінності, десь за які боровся Майдан, так, що були тільки ті виконавці, які мають тверду і чітку позицію про українську. Звісно, які не їздять в Росію, які, ну, тобто наша вимога не то, що ми не питаємося всіх підряд, ми питаємося тільки тих, які їздять в Росію або в Крим, тобто, тому що, ну, незрозуміло, як вони себе позиціонують і, можливо, вони взагалі підтримують нашу ворога Росію, так? Тобто, а громадські активісти Львова, зокрема, мають якусь базу, список певних людей, яких вони не хочуть бачити у Львові через їхню позицію. Були напрацювання, звісно, це більше 200 гуртів, але насправді це має займатися місто. Цим не мають займатися громадські активісти. Має бути створена чи якась комісія, яка має контролювати це все. Тобто десь вона, ця комісія, і була створена, але ми бачимо, що вона в міській раді не працює, вона не ефективна. Дякую вам за цю розмову. Богдан Федун, керівник львівської організації «Сокіл». Ми говорили з ним про блокування концертів співаків, які відвідували анексований Крим, тому їх не хочуть бачити у Львові. 4 роки тому, 26 лютого 2014 року, у Сімферополі відбувся багатотисячний мітинг кримських татар та проукраїнських активістів. Того дня в результаті сутичок двоє людей загинули і декілька десятків зазнали поранень. Згодом, після окупації Криму, слідчий комітет Росії порушив за цим фактом кримінальну справу, так звану справа 26 лютого, і влаштував політичне судилище над Ахметом Джегойзом, Мустафою Дегерманджі, Алі Асановим та іншими кримсько-татарськими активістами. Вже 4 роки поспіль цей день вважається днем опору Криму російській окупації. Як можна протистояти ворогу на материковій Україні? Наші журналісти поспілкувалися з вихідцями з півострову. Клієнтам ми пропонуємо таку церемонію кави по-східному, яку в такому вигляді ми подаємо. Це обов'язково має бути з водичкою, тому що кожен ковток кави треба, щоб по-новому відчувався. Це така от султанська, так скажемо, чашечка. З Криму Руслан привіз до Львова не тільки східну церемонію насолоди чорним напоєм. Чоловік збагатив гастрономію міста традиційною кримсько-татарською кухнею. Розповідає, львів'янам такі страви припали до смаку. Але єдине, що було незвично для місцевих, це відсутність алкоголю в кінці меню. Я відповідав, що ми мусульмані,
у нас не можна ні тільки вживати, але й другим давати. Руслан разом зі сім'єю покинув півострів одразу після захоплення Росією частини України. Не змирився. Розповідає, боротися з окупацією потрібно не тільки на півострові, а й тут, на материковій Україні. Перш за все, це розвіювати стереотипи одне про одного. Нам дійсно важливо залишатися самим собою і бути відкритими для окружаючих людей. Це дуже важливо. Тому що якщо ми закриємось, це буде почвою для деяких стереотипів. І спілкуватися, тобто соціалізуватися. А тепер знайомтеся іще одним героєм. Тимур Боротов, позивний «Морпіг», капітан другого рангу запасу Військово-морських сил України, підполковник, боєць батальйону «Айдар». Він ще у 2012-му виступав на парламентських слуханнях з доповіддю про загрозу анексії Криму. Та ніхто його не почув. У 2014 році він, офіцер Збройних сил України, змушений лишити свій дім в Сімферополі і вивозити сім'ю до Львова. І вже тут, як звичайний боєць, не підполковник, їде на схід захищати країну. На сьогоднішній день я ще не переїхав, бо мені нема куди переїжджати. От я один з представників такої категорії військовослужбовців, які є переселенцями і учасниками бойових дій. І на сьогоднішній день вони ще не забезпечені житлом. Офіцер впевнений, повернути півострів додому можна лише інформаційною війною. Зняти полону російської пропаганди. І це, каже боєць, зброя, яка не одразу ранить, але з часом попадає в ціль. Хотілося б заїхати на танку під державним прапором України, так? Але я розумію, що це найгірший варіант. Росія сама віддасть Крим. Процес запущений. І багато тих, хто підтримував Росію, вони сьогодні говорять «ні, ми зробили помилку». Нині море в Криму неспокійне. Хвиля за хвилею проходять репресії, обшуки і незаконні затримання. І лише наша небайдужість може протистояти агресору. Марія Шиманська, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. І більше про цю таку важливу і болючу для нас, українців, тему поговоримо у розмовній студії. Я радий вітати нашого гостя. Це Енвер Бекіру. Він голова благодійного фонду «Хайтарма» і представник Кримського культурного центру у Львові, а також громадський діяч та волонтер. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Розпочнемо з найважливішого. Яка ситуація в Криму є станом на зараз? Ви як людина, в якої на півострові залишилися рідні, друзі, ви спілкуєтеся з ними. Яка ситуація станом на сьогодні? Дякую вам за те, що піднімається тематика Криму. На жаль, не так часто ми до цього доходимо. Це, напевно, якраз такі дні, як сьогодні, 26 лютого, коли вже на державному рівні цей день визначено як Днем опору, Днем спротиву окупації Криму, чи 18 травня День депортації. Так, на жаль, зараз в Криму ситуація досить складна, складна для цих людей, хто не звик мовчати, хто звик демонструвати свою громадську позицію. Всі вони опинилися під тиском катувальної машини того режиму, який зараз так звана влада встановила на півострові. На сьогоднішній день під тиском опинилися як громадські діячі, так і люди, які відносять себе до релігії, журналісти. Ми знаємо, що там немає жодної незалежної моніторингової місії, яка могла б відслідковувати. Дуже важко на відстані при такому інформаційному вакуумі. Якщо говорити в цифрах, то на сьогоднішній день маємо близько 60 політв'язнів, які по різних причинах і звинуваченнях знаходяться, з яких вже 20 засуджено. Строки досить важкі і суворі, наприклад, від 3,5 років, 3-7 місяців в колонії для Володимира Балуха. Це звичайний... За російським законодавством? Так, за російським законодавством, до так званої влади, яка зараз в Криму панує. Володимир Балух – це звичайний фермер, який просто вивісив прапор український, державний, прапор той держави, на якої він живе, на території якої. І він оголосив вулицю, на якої живе, вулиця Героїв Небесної Сотні. За це він, йому було підкинуто відверто зброю, було підкинуто ще якісь речовини, і він отримав такий строк. Чи, наприклад, журналіст Микола Сіміна, який дозволив собі міркувати про енергоблокаду. Він отримав 2,5 роки ув'язнення. Насправді, я хочу вас перебити, тому що дійсно про Крим говорять сьогодні на всіх рівнях. І, зокрема, про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Давайте послухаємо, що він зазначив.
Ці 4 роки ми ведемо цілеспрямовану боротьбу для того, щоб знову підняти над півостровом український стяг. І ми не зупинимося, поки не досягнемо мети. Крим – це Україна. Написав на своїй сторінці у мережі Facebook прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Крим – це Україна, каже Гройсман, і влада робить все можливе для того, за його версією, аби повернути Крим Україні. А ми також вийшли на вулиці Львова і запитали львів'ян, що вони думають і чи вірять вони в те, що Україна колись, чи в найближчий час, чи можливо в далекому майбутньому зможе повернути собі Крим. Тому також зараз послухаємо, після того продовжимо розмову. Дивлячись, яку силу має Росія, слабо вірити, що Україна може щось зробити. Чесно, не знаю. Ні, ну я, звичайно, сподіваюся, що поверне, але ну, найближчим часом мало віриться. Трудно сказати. Продали задурно, бо вони нічого не робили. Били їх, чи як вони називали, чоловічків треба було по законах військового часу стріляти. Вони нападали, а вони мовчали. Вірю в те, що тільки нам треба докласти зусиль до того, щоб ми жили краще, щоб вони хотіли до нас приєднатися. Отакі версії людей. Хтось вірить в те, що Крим стане українським, хтось не вірить. Яка ваша думка? І ви, які безпосередньо спілкуєтеся з кримськими татарами, які нині залишилися там, і українцями, які мешкають там, чи вірите ви в те, що Крим вже в найближчій час, це ж знову ж таки в далекому майбутньому, повернеться під синьо-жовті стяги України? Кримські татари, як найбільша така монолітна проукраїнська група, яка зараз в Криму чинить опір, яка має досвід ненасильницького спротиву, має вже досвід такий. І мої батьки 50 років чекали, але мій дід і бабуся поховані у себе на рідній землі. Ми повернемось обов'язково в Крим. Але кожний на своєму місці має робити цю справу. Не обов'язково в окопах, не обов'язково десь на сході. Лікар, вчитель, громадський діяч, волонтер, телеведучий. Отже, запрошую всіх вірити і докладати певних зусиль, зміцнювати нашу державу, робити все, щоб, як сказав мій друг Тимур Боротов, рано чи пізно Росія сама віддала Крим. Дуже в це віримо і ми. Дякую вам за те, що не боїтесь говорити про те, якої є ситуації, і докладаєте максимум зусиль, аби дійсно Крим таки став українським. Глядачам нагадую, Енвер Бекіру, він голова благодійного фонду «Хайтарма», представник Кримського культурного центру у Львові, а також громадський діяч і волонтер на жість сьогодні. Ми говорили про те, коли ж Крим стане українським і що думають ті, хто залишився на окупованих Росією територіях. Фотографії, що оживають проект під такою назвою, презентували у домі Франка більше 150 львівських школярів. Минулого року переодяглися у костюми і на мить відтворювали світлини із життя Каменяра, а нині уже мають альбом, у якому минуле переплітається із сучасним. Я сам сиджу вірю своїй рані і плачу, і тужу. Бартівський Франко звучить на презентації річного проекту «Фотографія, що оживає». Серед гостей 9-річна школярка Діана. Вона допитливо переглядає альбом і впізнає себе. Задля світлини рік тому вона перевтілювалась у роль невістки Каменяра. Мені допомагала мама, і мене одягали, ми довго одягали, мене в плаття якесь біле і в шапочку ось таку. У січні 2017-го в стінах першого театру понад 150 дітей з 25 шкіл Львівщини позували у костюмах епохи Франка за його архівними світлинами. Аби тримати у руках цей альбом, фотографу довелося оживити минуле. Ми ніколи не намагалися робити якісь вуса, там, повторити Франка, зробити якусь зачіску Франка. Найосновніше було це, аби учні глибше пізнали самого Франка, не тими стереотипами, якими нас інколи, на жаль, годують. Франко не по грудя і не пам'ятник, це жива людина. Школярів цим проектом намагалися зацікавити вивчати видатного митця крізь іншу призму, не з підручника. І разом з фотографією, що оживає, і Франко оживає. Ми тішимося, коли реалізуються якісь такі ініціативи, які дають нам змогу відчути епоху на дотик і стати ближчими до тих, кого ми вважаємо своїми великими попередниками. Зі школи було таке, що там 80 дітей брали участь з однієї школи. Одна фотографія, власне, несла багато дітей. Є такі, що були по 2 фотографії, хтось брав 5 фотографій, по-різному. Покоління, що підростає, вже не хоче завчати історію та її персоналій. Такий проект допомагає їх розуміти. Сніжана Палащенко, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.
Венеціанський карнавал по-львівськи цієї суботи у нашому місті відбулося стилізоване дійство, присвячене святу в італійському містечку на воді. У програмі виставка унікальних мистецьких робіт, а також вистави та танці. Більше у сюжеті Мар'яни Оленської. Тисячі людей у костюмованих вбраннях та яскравих образах – так виглядає традиційний щорічний карнавал у Венеції. А таким його можна побачити у Львові. На декілька годин у Палаці мистецтв гості могли зануритись у венеціанську атмосферу. Тут цієї суботи відгриміло стилізоване дійство, присвячене місту на воді. Щоб побільше людей зацікавити прийти в музей, і для цього ми шукаємо щоразу якісь такі нестандартні ходи. І, власне, цей захід, він один з таких, які ми собі там замріяли, омріяли і вигадали. Та перед урочистою імпрезою спершу гості оглядають тематичну виставку робіт. Уперше у Львові експонуються разом живопис, графіка італійських митців, які датуються ще 16-19 століттям. У нас роботи Луки Карлівареса, Лукаса Карлівареса, Марієскі, Тіціана, Белотто, Веронезе – це імена першого ряду. А далі за кращими венеційськими традиціями – церемонія прийняття, яка як і колись, так і сьогодні проходить під звуки класичної музики. Венеціанський карнавал – одна із найграндіозніших подій в Італії. Бере він свій початок ще в 11 столітті. За давніми легендами, колись за один стіл сідали раби та еліта. І аби приховати свій статус, вони одягали ось такі маски. У стилі інкогніто тривав карнавал і у нашому місті. Окрім танців, учасники балу приміряли на собі як і ролі, так і костюми героїв традиційної комедії «Дель Арте». Знаний Казанова, який колись часто бував у Львові, запрошує усіх до танцю. І запрошують сеньорів поважних до танцю і танцюють всі гості карнавалу. Завжди були такі дуже загадкові і святкові образи, і хотілося собі подарувати таке свято. Я взагалі думаю, що карнавал проходить в такі зимові місяці, коли мало сонця, і тоді люди хочуть більше подарувати собі радості. Карнавал по-львівськи закінчився, натомість охочі ще мають змогу оглянути полотна італійських митців. Виставка триватиме до кінця весни. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. Вічна мудрість. 85 років мало виповнитися нині архієпископу Любомиру Гузуру. Кардинал очолював Українську греко-католицьку церкву з 2005 по 2011 роки. В складні для України часи він завжди закликав вірян жити в мирі та творити добро. Багато хто назвав Любомира Гузура моральним авторитетом нації. Чоловік, перед яким замовкали політики, посадовці та прості українці. До людей священнослужитель звертався із церковного амвону, із телеекранів і навіть зі сцени Майдану. Давайте пригадаємо відомі висловлювання кардинала. І моя мрія в житті, що так скажу, то бути людиною. Але я так не є ставитися, певний, що то значить бути людиною. Але є ще також і не забуваємо за тих, що там зі зброєю в руках стоять, що боронять наші права. Їх треба дуже особливо пам'ятати, бо ж вони зі своєї сторони показують готовість, жертвенність, ну, можна б сказати, навіть героїзм. Що Україна потребує великих змін. Мусимо випрацювати, вибороти самі. Ми не сміємо бути дикунами. Ми мусимо бути високоякісними людьми. І над тим треба працювати. Всі матеріали інформаційної години вже за кілька хвилин з'являться на нашій сторінці у Facebook. Приєднуйтеся і поширюйте найцікавіше. А також пишіть нам про те, що хочете бачити в ефірі «Правди наживо». Побачимося вже завтра, традиційно о 19:00. Попереду курси валют, прогноз погоди, а перед тим новини спорту від Тараса Радюкіна. Гарного вам вечора. We'll be right back.
спонсор спортивних новин на НТА. Офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вітаю глядачів нашого телеканалу. Традиційно понеділок насичений новинами зі світу спорту. Футбол грали, про голе забули. Львівські Карпати у 21-му турі прем'єр-ліги на виїзді розписали мирову із одеським чорноморцем. Гра проходила не за найкращих погодних умов. Попри включений підігрів, поле було покрите снігом. Однак вже у дебюті зустрічі капітан одеситів Кирил Ковалець після сольного проходу міг відкривати рахунок. Втім, надійно зіграв голкіпер Левів Роман Підківка. А вже на 27-й хвилині Ковалець після ігрового епізоду кулаком вдарив обличчя Назара Вербного, за що заслужено побачив перед собою червоне світло. Чи не найбільш реальну нагоду забити у складі Карпат мав Мар'ян Швед. На початку другого тайму, після передачі від Хорхе Караскаля, Мар'ян пробив прямо в голкіпера одеситів. До кінця поєдинку зеленобілі так і не зуміли чисельну перевагу втілити у результативні дії. У підсумку бойова нічия 0-0. Після 21-го туру леви посідають 9-ту сходинку у турнірній таблиці із 19 заліковими пунктами. Поки Карпати грали у негоді, першоліговий Виниківський Рух на зимових тренувальних зборах у Туреччині зіграв другий контрольний спаринг. На цей раз підопічні Андрія Кікотя проекзаменували казахстанський клуб «Керан». Перший м'яч рухівці забили вже у дебюті поєдинку. Після передачі Бориса Баранця Михайло Козак майстерно переграв голкіпера казахів. Гравці «Керану» на пропущений м'яч відповіли забитим голом після розіграшу кутового. За нічийного рахунку команди пішли відпочивати. А вже у другому таймі жовто-чорні відвантажили у ворота казахстанської команди ще три м'ячі. Подвоїв перевагу Святослав Козловський. За ним перейняв естафету Ростислав Русин, який зі штрафного не то ударом, не то подачею відправив м'яч в сітку 3-1. А крапку у грі поставив Іван Білий, який після подачі з кутового зіграв на випередження і встановив остаточний рахунок поєдинку 4-1. Переконлива перемога виниківчан. Результат, самі розумієте, що в даний період часу він не, явно не на першому місці. Звичайно, що перемагати завжди приємно, але такі, скажімо так, тренувальні матчі на зборах, вони дають, як то кажуть, їжу для роздумів, тому що видно, над якими елементами треба працювати, що треба дотягнути. В першому таймі така була бойова гра, та й в другому так само. Я думаю, що за рахунок того, що ми вийшли свіжіші в другому таймі, за рахунок довгих передач ми вибігали добре в контратаки. Але м'яч все рівно у нас ще не так тримається, як би хотілося. Немає ще такого контролю м'яча. Кубкові баталії. Футзалісти Львівської енергії у чвертьфіналі Кубка України на виїзді зіграли із житомирською командою «Інбев НПУ». Глядачі на майданчику побачили справжній трилер. Більше у сюжеті. З перших хвилин енергетики взяли гру під свій контроль. Все частіше пристрілювалися поворота господарів. Якщо з першим ударом Сергія Коваля воротар «Інбеву» справився, то на 8-й хвилині постріл від Сергія прилетів точно в ціль. 1-0. Не хочеться виправляти помилки і скажу, що наврочив я трішечки. Після пропущеного голу гравці житомирської команди включилися в гру. Володимир Кардаш кілька разів парирував небезпечні удари. Втім, на останній хвилині першого тайму енергетики забили знову. Кузі з м'ячем, Кузі отримує передачу, 2-0. Після того, як підопічні Валерія Лещанова подвоїли перевагу, хлопці, напевно, вже подумки відпочивали, за що житомирці їх тут же покарали. 2-1. Кували гравці. Відіграють, пропущений м'яч. А от початок другої 20-ти хвилинки для львів'ян став справжнім холодним душем. На 24-й хвилині воротар «Інбев» НПУ відновив паритет суперголом після сольного проходу. Не встигли енергетики оговтатися, як пропустили втретє. Дзюба! А на екваторі другого тайму гра знову перевернулася з ніг на голову. Спершу житомирська команда залишалася в меншості. Сергій Литвиновський побачив перед собою другий гірчичник за гру рукою і покинув поле. Енергетики скористалися чисельною перевагою, рахунок став 3-3. А через дві хвилини гравці енергії знову вийшли вперед. Після подачі кутового Тарас Кузь наніс гарматний постріл по ворота господарів. На добиванні першим опинився Андрій Федюк. 4-3. Та це ще не був кінець. На 35-й хвилині індивідуальні дії Артема Мороховця втілилися у забитий гол. 4-4. Мороховець виходить на позицію, Мороховець забиває.
Напруга у грі зростала, але на більше жодна з команд так і не спромоглася. 4-4 – справжня перестрілка у чвертьфіналі Кубка України. Ну, дійсно, гра видалась така напружена, емоційна. Багато боротьби, багато роботи такої об'ємної. Десь я, напевно, не достукався до своїх гравців, тому десь такий був у нас і сумбур. І взагалі результат, напевно, по грі. Всю вину беру на себе. Вже через тиждень енергетики на домашньому майданчику приймуть «Інбев НПУ» у матчі відповіді. Тоді дізнаємося, хто врешті-решт проб'ється у півфінал Кубка України. Олег Алів, Тарас Радюкін, «Правда Спорт», телеканал НТА. Найвлучніший у Європі Павло Корестольо виборов командне золото чемпіонату Старого світу з кульової стрільби, який відбувся в Угорщині. Львівський спортсмен разом із Олегом Омельчуком та Віктором Банькіним завоювали золото у стрільбі з пневматичного пістолета. У фіналі перемогли команду із Сербії. Ще одну медаль до національної скарбнички поклав львів'янин Олег Царьков. Спортсмен разом із Анною Ільїною вибороли бронзу в стрільбі з пневматичної гвинтівки у міксці. Перемоги та поразки здобували цього вікенду львівські кажани, гандболістки галичанки та новояворівські хокеїсти галицькі леви. Усі вони зіграли черговий тур чемпіонату України. Кому вдалося здобути залікові пункти, дивимося далі. Львівські гандболістки їздили в гості до Миколаївського «Реалу» у 9-му турі жіночої суперліги. Після серії перемог у сезоні усі сподівалися на максимальні результати в цих поєдинках. Однак господарки зуміли показати не лише хорошу гру, а й те, що можуть боротися за залікові бали із незмінними лідерками чемпіонату. Від стартових хвилин першої гри команди демонстрували запеклу боротьбу і на перерву йшли із майже рівним рахунком з невеликою перевагою львів'янок – 11-12. Однак до кінця поєдинку вже гравчині «Реалу» зуміли вирватися вперед на один бал. Фінальний свисток і рахунок 20-19 на користь господарок. А для галичанок цей матч став першою поразкою у сезоні після 16 переможних зустрічей. Видалася і друга гра. Вона розвивалася за схожим сценарієм. 12-12 після першого тайму, однак далі підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко взяли ситуацію у свої руки та реваншувалися після попереднього програшу 25-20. У підсумку 34 залікові пункти та першість у турнірці. А ось львівські волейболісти із Вінниці привезли максимально можливу кількість балів. У першому поєдинку найбільш напруженим вийшов початок зустрічі. Однак після мінімальної поразки 23-25 господарі так і не змогли зібратися на другому сеті та провалили його із розгромним 9-25. У цьому періоді вінничани хоч дещо й оговталися, але сильнішими знову виявилися кажани, які перемогли на 4 м'ячі. Отож у підсумку – безапеляційне 3-0 на користь гостей. Вампіри контролювали ситуацію на майданчику і в другий ігровий день. Хоча у цьому матчі господарі так легко віддавати бали не збиралися. Спершу переможний сет львів'ян із мінімально необхідною перевагою 25-23, а потім другий період, який на свою користь записали вінничани – 26-24. Однак у наступних двох сетах підопічні у Гіссакрасніча знову виявилися сильнішими – у підсумку 3-1. Після цього туру в кажанів 49 залікових пунктів, як і в їхніх запеклих суперників за чемпіонство України – харківського «Локомотиву». У 39-му турі української хокейної ліги новояворівські галицькі леви їздили в гості до білоцерківського білого барсу. Суперники геть різні за класом, що й відчувалося впродовж поєдинку. Уже в першому періоді господарі забили у ворота левів 4 шайби. І стільки ж за наступні два. Підопічні Михайла Чіканцева не змогли відповісти хоча б одним голом. Отож у підсумку суха перемога білого барсу 8-0. А для галицьких левів – п'ята позиція у турнірці із 25 балами. Софія Козаренко, «Правда Спорт», телеканал НТА. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося. З
bands and I love it. Living every minute to the fullest like a summer day to rob it. We have a ball, it's a 10 out of a 10. And my verse is gonna make it to a record of my hand. We gotta do that, we gotta do that. Then we got a DJ playing and we rockin' to it. All my wheels are spinning, the world I'm living in. I make my life like every day is Thanksgiving, next living. Офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232-07-72. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, сніжитиме вночі, температура повітря становитиме близько 16 градусів день, варто очікувати мінус 13. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 98 копійок, євро 33,19, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 96 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень та 15 копійок, євро продають за 33,57, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 8 гривень.